Я знаходжусь зараз в Гостомелі. Саме звідси мало розпочатись, де саме взяти Київ і Україну за 3 дні. Можна сказати одним реченням, 2 роки тому ми вогнем зустрічали тут ворожий десант. 2 роки по тому ми зустрічаємо тут наших друзів, наших партнерів. Будь-яка нормальна людина хоче, аби війна закінчилась, але ніхто з нас не дозволить, аби закінчилась Україна наша. Саме тому до слів завершення війни ми завжди додаємо на наших умовах. Саме тому біля слова «мир» завжди звучить справедливий. Саме тому в майбутній історії біля слова «Україна» завжди, завжди стоятиме слово «незалежно». Боремось за це. Вже 730 днів нашого життя. І переможемо у найкращий день нашого життя. Я дякую всім вам, воїни. Дякую нашому народу.